Це подкаст «Відбудова» від аналітичного центру Vox Україна, де ми говоримо зі змінотворцями, які знають, як відновити та посилити Україну після перемоги. Бо відновлення країни – це справа кожного з нас. Вітання! Ви знову слухаєте подкаст «Відбудова». Це проект Воксу, в якому ми обговорюємо важливу для відновлення, повоєнного відновлення реформу тему з різних аспектів з найфаховішими, найкрутішими експертами в цій сфері. Ми почали другий цикл цього проекту і говоримо про судову реформу. В минулому випуску ми говорили з Михайлом Жернаковим, і це такий був більш загальний погляд на те, як судові реформи взагалі, чому вони нам потрібні, чому вона гальмує так сильно в Україні і куди вона насправді рухається. А сьогодні ми будемо говорити з Катериною Бутко, вона голова Всеукраїнського об'єднання «Автомайдан» і також голова громадської ради при НАЗК, Національному агентстві запобігання корупції. Ми будемо говорити вже про предметніші історії, про те, насправді менш предметний стосовно доброчесності, бо це для багатьох часто складно означувальне поняття, але і про предметні речі, наприклад, про те, чому українські судді, попри значні зміни в їх статусі і в їх умовах праці, які сталися за останній час, все одно продовжують брати там хабарі в розмірі навіть меншому за їх там місячну зарплату. Це ми якраз перед подкастом, Катерина поділилась такими останніми кейсами в Одесі, і для мене було здивуванням, тому що, звісно, в громадськості є якесь таке уявлення, що якщо це хабар, то це буде там як у Князєва, наприклад, на якісь захмарні суми там в готівках. І про всі ці історії ми будемо говорити наступні там 25 хвилин. Вітання, Катерина. Привіт. Давайте от прямо з цього і почнемо. Зараз ми всі обговорюємо, напевно, одну з найрезонансніших, таких найбільших за масштабом посадової особи і викриттям посадової особи історію з головою Верховного суду. І це не перший і не останній суддя, якого викрили в... Так, але це найбільший. Тобто тут насправді шокуюче, що це, по-перше, суддя, голова Верховного суду, тобто це найвищий посадовець, якого колись викривали на хабарі взагалі за всю незалежну Україну. І це, звичайно, найбільший судовий хабар, тому що підозра цього хабаря в 2,7 мільйони доларів. До цього найбільшим хабарником це був суддя Чаус, який ховав, відомий теж суддя, який ховав готівку в банках і закопав її на городі, і цей хабар був 500 тисяч доларів. Тобто тут більше ніж 5 разів цей хабар більший. Тому, звичайно, це найбільший взагалі хабар серед суддів і взагалі серед чиновників такого плану. Тобто Князєв, в разі, якщо дійсно воно буде доведено і дійде до кінця цей вирок, але навіть зараз можна сказати, що з тих, кого ловили, він б'є всі рекорди. І тут питання, ви правильно звернули увагу на те, що це не пересічний суддя. Це там, можна його назвати найголовнішим суддею? Один із ключових суддів, тому що насправді він не лише голова Верховного суду, але він, наприклад, як знаходячись на цій посаді, він був членом Вищої ради правосуддя, а це конституційний і найвищий судовий орган. Тому так, дійсно, це дуже висока посада і дуже важлива посада в українському судочинстві. Але при тому в нас були значні зміни в там статусі суддів, їм додали таких впевненості в їх там незалежності, в тому, що вони є самоврядним, абсолютно таким органом, спільнотою з достатніми умовами, які нібито базово на рівні там якихось паперових документів мали би зменшувати оцю схильність до там якихось неправомірних корупційних дій. Умовно, щоб там були розмови, що, наприклад, якщо якісь хабарі хтось бере, тому що там низькі зарплати. Тут виходить так, що зарплати вже точно не низькі, а хабарі продовжують брати. Я хочу, щоб ви розказали більше про те, от
як трактувати правильно слово «доброчесність» в цьому форматі? Тобто, і друге питання – це які є такі, є чи є якісь умови, от коли людина веде себе доброчесно, чи це завжди абсолютний вибір, і ти не можеш створити умов, в якому ти можеш не дати оцій такій схильності до корупції проростати? Ой, ну це комплексне питання, і тут насправді є і комплексна відповідь, тому що давайте з бази. Ну, тобто, в нас має бути якийсь баланс. Неможливо просто підвищити зарплатні і давати величезні там по 400-300 тисяч гривень зарплатні, яку отримав Князєв, або інші судді, вони там зараз отримують найменше, це 110 тисяч зарплатні, це сама маленька зарплатня, яку отримує суддя. Тобто, вся інша від, залежно, це перша інстанція, апеляція, Верховний суд. Тобто зарплатні дуже великі. Але, як то кажуть, багато грошей не буває, і тому все одно це не може бути стримуючим фактором не брати хабарі. І тут має бути саме грати те, що ти не лише там комфортно маєш ці гроші і можеш жити. І ще маєш розуміти, що якщо ти візьмеш хабар, то в тебе буде, то ти втратиш те, що маєш. Тобто це має бути якась невідворотність покарання. Але, на жаль, у нас через те, що насправді високий рівень корупції достатньо, вони звикли про те, що можна брати хабарі, і тобі нічого не буде, і нічого страшного тебе не зловлять. Ну, якщо ті, хто ловлять, то це не, мене не стосується. То інших ловлять, а мене ні. І ось це так грає. Тобто вони, навіть по суті, те, що заявляв прокурор під час судового засідання, під час засідання Вищої ради правосуддя у саме випадку з Князєвим, що у Князєва була мотивація, ну, за їх версію, за версію слідства, з того, що вони слухали, що, по суті, навіть якщо він десь спалиться і його, наприклад, звільнять, він повністю забезпечує собі безбідну старість. Тобто в нього зараз, скажімо, нахапати і набрати побільше грошей, і потім ти спокійно собі відпочиваєш, незалежно від нічого, що буде. А як цьому запобігти? Було кілька чинників. Перше, це так, збільшили заробітні плати, щоб не було такого, скажімо, ну, наскільки, що там великі бізнеси, вони приходять і мають, щоб суддя якось міг вистояти перед спокусою, скажімо так. Ну, умовно, на рівних сприймати так, там. Так. Тобто, і плюс, звичайно, це конкурсні добори. Але тут питання, що той самий Князєв був обраний на конкурсі до Верховного суду. Це один був з перших судової реформи 16-го року. Mm-hmm. Конкурс до Верховного суду, можуть подаватися не судді, це було публічно, були всякі онлайн-трансляції, питання, була громадська рада доброчесності, висновки якої насправді ігнорувалися тодішньою кваліфкомісією, яка проводила цей конкурс. Ну, але, тим не менше, така участь громадськості, вона була, скажімо, їй приділялась увага, що вона, як мінімум, номінальна була. І, відповідно, Князєв на той час 3 роки лише працює суддею десь в Миколаєві. Що на нього можна знайти? Ну, по суті, що ти знайдеш на суддю, який працює лише 3 роки, який там не встиг десь спалитися повністю на якийсь мілкий хабар. Він вже не зрозумів, що він на роботі відбувається. Це такий дуже невеликий термін, насправді. Ну, тобто, оці всі, тобто, задача конкурсу – це відсіяти максимальних негідників, от найбільш зашкварних кандидатів. Але ті, які більш розумніші, щоб приховати якісь свої ділішки, або ті, хто ще, по суті, лише починають будувати судову кар'єру, і ми не знаємо їхню справжню мотивацію, ми це не перевіримо на той період, вони можуть пройти далі по конкурсу. І ось що робити далі? Ну, не можна так, що ось, скільки це виходить? Пройшло 7 років з того конкурсу, що за 7 років людина повністю, вона ось пройшла добір, і вона вже абсолютно хрестальна, чиста до кінця свого життя. Ну, вона так не робить. І тому, відповідно, мають працювати дисциплінарні органи, які, як Вища рада правосуддя, які мають карати суддю за всякі проступки, якісь свавільні рішення і все інше, і має бути антикорупційні органи, які мають брати за руки, коли, відповідно, іде якісь штуки з хабарями.
Ну і тут, на цьому прикладі, у нас працювали антикорупційні органи насправді. І це дуже круто, що вони навіть зараз працюють в період, коли у нас іде війна. І в період, коли там дуже важливо, щоб ніякі скандали і якось так не все це не виходило за межі. А тут потрібно додати, що, наприклад, Князєв прям між тим, як він, ймовірно, взяв першу частину хабаря, і тим, як його зловили на другій цій частині хабаря, він з'їздив, наприклад, в Штати, спілкувався там з суддями Верховного суду США, розказував про реформу, розказував, які у нас просування по судовій реформі і все інше. Тобто він показував себе великим реформатором, потім повернувся і за кілька днів його спіймали на хабарі. Тому, я думаю, що були в тому числі і навіть в антикорупційних органах дивилися, думали, як віднесуться наші партнери до того, що ось таке відбувається. Ну, але, по суті, це є показником, що навіть такі моменти у нас є боротьба з корупцією. Так, і насправді в нас тут, я одразу зроблю невеликий спойлер наступного випуску, до нас прийде Роман Масилко, він член Вищої ради правосуддя, ми детальніше поговоримо якраз про таку дисциплінарну роль і на цьому прикладі, і взагалі, як в чому основна ідея, чому цей орган там також був створений як частина судової реформи, яку ми вже проваджуємо майже 10 років, коли ви починаєте, коли, з якого моменту ви внутрішньо рахуєте старт? Ну, давайте, мабуть, від 16-го року. Від 16-го. Можливо, добре, тоді, але так від 16-го. 7 років. І якраз от історія з антикорупційними, які фактично мали би бути таким елементом, інструментом для очищення судової системи, щоб інші умовно бачили, що є невідворотність і не можна буде там дати інший хабар з тих хабарів, що ви вже набрали, і там далі продовжити свої існування. Тут є ще, коли ви згадували про те, що конкурс ніколи не є і не може бути гарантією там кришталевої чи доброчесності, я згадала автора Дюни, який сказав, що от в історії про героя дуже важливо просто зрозуміти, коли ставити точку, тому що там далі може бути щось, що зробить з героя антигероя, і навпаки, і тут все залежить в такому моменті, де ти там проводиш. Звісно, якби там історія Князєва закінчилась там в Штатах, то він би вийшов таким реформатором на коні. Ну, абсолютно. Насправді тут конкурс, це поки що це краще, що у нас є, і краще, що ми придумали відкриті конкурси, але це не ідеальний процес, і він також може, скажімо, можуть і за конкурсним відбором проходити і заходити з деякі сумнівні особи, скажімо так, не кришталево, не герої-герої, але так чи інакше, поки що це єдине і краще, що у нас є, тому це як демократія, кажуть. Тобто не ідеальна форма правління, але найкраще, що ми маємо. Ви ще паралельно є головою громадської ради при НАЗК, і я тут хочу спитати більше про якраз цю діяльність і роль громадськості в такому цьому відборі. Як це на практиці відбувається і наскільки зараз, і особливо у зв'язку з там от скандалами, які всі гучніше лунають за останні декілька років, чи ваші рекомендації, чи на них зважають, чи більш номінально ставляться, тому що ніхто не скаже, що не має бути громадської ради, але інша справа, чи дійсно є такий вплив. Ну, насправді тут залежить від процесу і від самого там органу, де відбувається конкурс. Якщо ми говоримо про НАЗК, наприклад, то конкурсні відбори в НАЗК, вони передбачають участь членів громадської ради, делегованих, як повноцінних членів конкурсної комісії. Тобто тут не те питання, що там це просто якісь рекомендації, аналіз. Вони також вони на рівні з іншими членами комісіями голосують, задають питання, уточнюють і все інше. Тобто це один формат. І дійсно є таке саме, є, наприклад, в громадській раді при НАБУ. Там теж в конкурсній і дисциплінарній комісії входять члени громадської ради і, відповідно, можуть і голосувати, і брати участь в обговоренні,
ну, бути абсолютно повноцінними членами. Але є багато громадських рад, де громадська рада має виключно дорадчий, такий рекомендаційний характер. Відповідно, вони дають якусь інформацію, дають якісь рекомендації, але враховувати чи ні, ну, вирішує уже голова органу. І, звичайно, тут, по суті, все залежить від якогось настрою і від якихось думок, наскільки там хоче це сприймати голова цього органу, від того, враховано воно буде чи ні. Тому, звісно, тут не можна казати про якийсь один рецепт, чи враховує думку громадськості. По суті, ось прикладом є Громадська рада доброчесності, яка надає висновки щодо суддів, які проходять на якісь посади, в тому числі Верховний суд. Але будь-який їхній висновок може бути подолано кваліфікаційною комісією. І минула ВККС, яку зараз оновлюють, в тому числі із-за того, що робила минула, вони просто там масово скасовували і повністю скасовували всі висновки негативні Громадської ради доброчесності. І в результаті ми отримали результат, що навіть в тому ж Верховному суді 1/4 членів мають негативний, суддів мають негативний висновок Громадської ради доброчесності. А вони якось аргументують, коли вони скасовують рішення Громадської ради доброчесності? Чи це настільки відкрите? Ні, це просто відкрите, голосування. Тобто це... Ну, в лоб історія, що ні, там, ми зробимо так, як ми вирішили. Ну, як вона виглядала насправді? Що є конкурс, є там члени групи, діляться сама ВККС на 3 або 5 членів, я не пам'ятаю, які проводять кожне по групам, тому що не може вся ВККС таку кількість кандидатів обробляти, а це 16 членів, це дуже багато. Тобто, ось такі умовні робочі групи, комітети, які проводять співбесіди з кандидатами. Якщо у кандидата є висновок Громадської ради доброчесності негативний, і оця група з 3 чи 5 членів ВККС, вона все одно голосує, що цей кандидат має йти далі і брати участь в конкурсі, то тоді цей кандидат виноситься на огляд всіх 16 членів ВККС, і вони вже знову задають питання йому, а потім голосують. Ну і ось потрібно 11 голосів, щоб, відповідно, цей кандидат пішов далі. Незалежно, тобто 16. Від того, незалежно від того, стосовно нього. Абсолютно. Вердикту, тобто вони ще раз там задають йому питання, якщо їм здається, що все окей, він це пояснив, все нормально, може йти далі, вони просто голосують. Розказав, що в нього багато банок, наприклад, вдома, в яких гроші, тому всім понятно. Була членкиня ВРП колись, яка казала, в неї була величезна кількість майна, в тому числі вона в деклараціях вказувала свої кастрюлі. І це було дуже смішно, насправді, тому що вона декларувала кастрюлі. Але із-за... Позолочені. Не зрозуміла, просто звичайний цептор, мені здається. Але в результаті вона пояснила оце майно, яке в неї виявилось, яке вона купила тим, що в неї помер чоловік. І вона відкрила сейф і побачила там купу бабла. Ну, умовно, і все. Але вже просто... спитати нема кого, на жаль. Ну, да, ну, біда, тобто яка. Вона не знала про це навіть гроші, але ось вона, тобто так, виявила, що вона знайшла, умовно, ти можеш сказати, що я там під ліжком знайшов 100 тисяч доларів, ну, всіх буває. Все, підкинули. Так, насправді, одна із версій Князєва була, коли ми брали запобіжний захід, що взагалі кабінет – це не режимний об'єкт, і, відповідно, туди хто завгодно міг зайти і підкинути там 450 тисяч доларів, які на той момент знайшли. Тобто, ну, таке буває. Всім же підкидають таку купу грошей. Звісно, звісно. Тільки до того треба довго стояти, знімати готівку. А так, звісно, це буває. Так, звичайно. Тобто, усіх таке буває. Але я хотіла, насправді, те, що ми коли йшли сюди, говорили, обговорювали, я хотіла згадати історію, що навіть про ці величезні зарплатні судді ловлять і саджають на хабарі не там 2,5 мільйони, а 1000 доларів. Або, наприклад, є дуже смішна історія суддею Мукачівського суду Михайла Пака. Його зловили на хабарі 2000 гривень у 2017 році. І є смішне те, що є записи, ну, які потім оприлюднили, коли він після того, як його спіймали на хабарі, він телефонував, чи то своєму адвокату, чи то, кажуть, священнику, там різняються покази, але він просто, його там питають, він каже, що мене взяли на хабарі, в нього ще така, він суддя з Мукачева, в нього характерні діалекти є, і його кажуть, що, типа, там, і він каже, от якби хоча б
$3000, а то 2000 гривень. Так, навіть йому соромно. 2000 гривень, ну, тобто це взагалі. Да, і смішне насправді в тому також, що перша інстанція, вона винесла йому тюремний вирок. Але цікаво, що там частину справи починала вести СБУ, потім передавалась НАБУ, і там були деякі процесуальні помилки щодо того, як вони документували і пролічували ці гроші. В результаті сам офіційний хабар, за якого його перша інстанція посадила в тюрму, було 500 гривень. Тобто він 500 гривень отримав від першої інстанції вирок на 8 років. Тому що, ну, насправді, для судді не важливо, чи ти взяв 2 мільйони, чи ти взяв 1 гривню. Тобто ти на такій посаді, де навіть хабар в 1 гривню, це хабар, за який ти сідаєш від 8 до 12 років. Тому ось це важливо, і важливо розуміти, що, на жаль, зарплати взагалі не діють, тому що чомусь вони досі паляться на ось таких хабарях, які навіть не їхня місячна заробітна плата. Так. І тут ми вже будемо рухатись до завершення. Я хочу запитати, яких змін ви очікуєте, які нам потрібні для того, щоб реформа рухалась далі, десь в такому горизонті, там, умовно, року-двох. Тому що, ну, ясно, що є там якась загальна мета, яку ми хочемо мати там судову систему в якомусь майбутньому, менш осяжному. А які кроки вже зараз нас будуть туди рухати? Що це має бути? Ну, насправді, в цьому гарантується от судова реформа, яка вона зараз іде, в тому вона просувається, вона не починається там з реформи суду першої інстанції, оцінювання і переоцінювання оцих 5000 і так далі суддів, а вона заключається в тому, що є два органи – Вища рада правосуддя і Вища кваліфікаційна комісія суддів. Умовно, кваліфкомісія – це такий HR-орган, який добирає суддів і оцінює їх, а Вища рада правосуддя – це дисциплінарний орган, який їх має карати. Це такі судді над суддями. І ось реформовані і оновлені в першу чергу мають бути саме оці два органи. Тому що вони вирішують, суддя хабарник, чи він піде в почесну відставку і буде отримувати ще 100 тисяч гривень щомісячної утримання до кінця свого життя, чи він буде позорно звільнений, навіть якщо у нього ще немає там вироку, який набув законної сили. Тобто оці органи, там вони проводять конкурси, вони очищають, і це вони є, по суті, їх реформа і їх добір є ключом до цього, тому що ганятися за кожним суддею, ну, у нас не вистачить часу на це, і нам потрібні більш, скажімо, радикальні і зміни, більш системні зміни, які вирішують цей процес, тому що інакше воно так не буде працювати. Нам потрібно показати, що суддя, якщо він буде брати хабарі, якщо він буде виносити якісь свавільні рішення, порушення і таке інше, що він буде покараний. Це перше. Ну, і по-друге, звичайно, важливо руйнувати оцю кругову систему, тому що чому суди було найскладніше питання, одне з найскладніших, тому що тут є системна кругова порука, де, по суті, ворон ворону око не виклює, і кожен за себе захищав і ставив. Після того, як був створений антикорупційний суд, справи щодо суддів-хабарників, вони нарешті почали їхати і відсиджувати свій срок, тому що до цього є і досі справи щодо суддів-хабарників, які в судах десятки років, реально десятки, більше 10 років розглядаються ці справи, відповідно, потім вони закриваються, ніхто нікого не садиться. Коли забили антикорупційний суд, він почав швидше, і нарешті вони почали отримувати реальні покарання. Тому це є важливим, і важливим є судді-викривачі, які також говорять про це, а не просто захищають цю систему. І про них також, а ми сподіваємося, що і з ними також, ми поговоримо в наступних випусках подкасту. Ми говорили з Катериною Будко. Дуже дякую вам за цю розмову. Вона голова Всеукраїнського об'єднання «Автомайдан», а також очолює громадську раду при НАЗК. Ми цей подкаст зробили завдяки підтримці NET, National Endowment for Democracy. Дякую, що слухали нас. Ставте зірочки, діліться з друзями. Якщо знаєте недоброчесних суддів, не зволікайте.
знаєте, і про це повідомляєте в усілякі громадські ради. Про все дізнатися не можна, але треба знати про те, що вже відомо. Почуємось.